Друзі, всім доброго дня, героям слава, слава Україні! Це денацифікована вулиця Теліги, спуск донизу. Зараз побачите пішохідний міст і далі донизу величезний корк в прямому етері фіксує наш читачкінь Віталій. Віталію слава! Черга біля 2 кілометрів до славнозвісного АЗС БРСМ. Славімо їх, вони продають горючку. Навіть в таких умовах. Тяжко, друзі, тримаємося, робіть запаси. Саме цікаве, друзі, що люди стоять годинами в таких чергах і потім навіть не заправляються, тому що паливо закінчується за декілька сотень метрів від їх автомобіля. Будь ласка, тримайтеся, намагайтеся скоротити поїздки і створювати невеличкий запас пального на крайні випадки разом до нашої перемоги.